Всім привіт, друзі, раді вас вітати у цій порі. Як завжди, цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні разом зі мною Марина Данилюк-Єрмолаєва, журналістка, відеоблогер. І нашою гостею сьогодні стане людина. Ми взагалі її запрошували раніше прийти до нас, і вона раніше погодилася, вона вже була в цій студії. Ну, але, чесно кажучи, враховуючи ті події, які відбулися сьогодні вночі, тобто обмін азовців, то якраз тематика полонені, обміни, ситуація з правами людини і так далі, це прям взагалі просто в руку капець. Тому сьогодні у нас в гостях координаторка медійної ініціативи «За права людини» пані Ольга Решетилова. Добрий день, пані Ольга. Так, добрий вечір. І минулого разу, до речі, коли пані Ольга до нас приходила, ми підняли теж тоді дуже важливі питання, які, ну, скажімо так, не буду там входити в деякі подробиці, але зрушили деякі процеси з місця, тому я хочу зазначити, що кожен прихід пані Ольги на ефір – це завжди дуже важливо, тому що вона зайві речі не говорить. Плюс це така інструкція для рідних і близьких всіх військовополонених, які не знають, що їм робити. Давай я почну з першого питання, тому що після того, коли стало відомо, що 215 українських героїв повертаються додому, і це там частина азовців, це і там наші вагітні жінки-медикині, і інші наші там герої Маріуполя і Азовсталі, знову піднялася ця тема. Мовчати, скажімо так, не пушити нічого, слухати офіційні урядові наші органи, які кажуть, ви там не займайтесь нічим, ми самі все вирішимо, звільнимо вас рідних, чи все-таки потрібна грамотна комунікація? Знаєте, після того нашого останнього інтерв'ю, чи попереднього, ми будемо казати останнього, так, і ще там ряду моїх коментарів різним медіа про те, що публічність важлива у цих питаннях, я отримала дуже багато фідбеку. І в тому числі від рідних. Деякі мене там звинувачували, що я не мала права говорити про їхніх там рідних військовополонених. А інші навпаки казали, окей, ми готові до публічності, скажіть, що нам робити. І, власне, ну, ми от розпочали ту роботу, про яку я попередньо говорила, про те, що ми почали допомагати рідним військовополонених і зниклих безвісти, об'єднуватися по різних епізодах або, відповідно, там до підрозділів. Сформувалися кілька таких груп, з якими ми зараз влаштовуємо адвокаційні зустрічі, зустрічі з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, з представниками ООН, координаційного штабу з питань утримування військовополонених, які при Головному управлінні розвідки. І, власне кажучи, якісь процеси пішли. І багато людей зрозуміли, що ну публічність це не означає публічність там кричати в усіх соцмережах про те, що ось така то людина знаходиться в полоні. А це іноді і якісь зустрічі, якісь можливо акції. Іноді публічність і об'єднання не тільки, а власне об'єднання з іншими рідними допомагає більш ефективно комунікувати і з органами державної влади, і з міжнародними інституціями. А плюс набагато легше, наприклад, ми маємо одного юриста, який може проконсультувати, так і набагато легше, коли ми маємо групу людей, яка потребує консультації, ніж надавати консультації кожному окремо. Ось, але, власне, не всі досі вірять у те, що публічність допомагає, деякі групи відмовляються від публічності, це абсолютно їхнє право. Ми мали розмову, власне, з цим координаційним штабом ГУР, мали з ними зустріч, і я прямо запитала, от що робити, тому що державні органи ніби переконують рідних у тому, що нічого не говоріть, сидіть тихенько, робота ведеться. Разом з тим, ми зі свого досвіду знаємо, що чим більше про групу військовополонених говорять, тим більше шансів, що вони будуть швидше звільнені. І вони визнали, що публічність, якщо ми говоримо про групу людей, та, не називаючи, не виокремлюючи якесь конкретне прізвище, вона може сприяти звільненню. Ну, принаймні, якщо ми це комунікуємо на закордон, зрозуміло, що вони не зацікавлені, щоб ми це комунікували їм, оскільки кожен зайвий тиск додає їм роботи. Але я вважаю, що і взагалі наша організація вважає, що ось ця присутність в публічному просторі інформації про потрапляння в полон, воно пришвидшує, принаймні, ось ці процеси звільнення. І що зараз дуже важливо, тривалий час, там певний час, та, обличчям військовополонених українських, яких зараз вже понад 9 тисяч, так, були азовці і або захисники Маріуполя. Сьогодні більша їх не більша частина, але більша частина відомих медійних. Так, звільнена. І фактично ми втратили якусь таку концентровану та
медійність і втратили ось ці обличчя в військовополонених. І нам і зараз для суспільства після цієї радості звільнення, ну це природньо. І ми це бачили там після великих обмінів там 17-го, 19-го року, коли основні персонажі, про яких за яких всі вболівали, більшість вболівала, звільнені, і суспільство видихає, хух, ну якась робота зроблена, і залишає це питання, чи видаляє його з порядку денного на якийсь час. Тому зараз ми постаємо знову перед цим викликом, коли потрібно по-новому розкручувати, вибачте за такий термін, це питання військовополонених в суспільстві. Надзвичайно велика радість. Звільнено 215 героїв і героїнь, і причому тих, які перебували в найскладніших умовах. Та? Ну, звільнені вагітні жінки, звільнені поранені і постраждалі від терактів в Оленівці, звільнені азовці, про яких ми знали, над якими там знущалися, ну і ви бачили, в якому вони стані, до якого їх стану довели там за кілька місяців полону. Ось. І надзвичайно важливо, щоб були звільнені саме ці люди, тому що їм було найважче. Але я повторюю, у нас залишаються тисячі військовополонених, і ні в якому разі не можна випускати це питання з фокусу, і далі потрібно говорити. І от сьогодні моя колежанка Тетяна Катерченко сказала таку фразу, що говорячи про свого рідного, ви одночасно озвучуєте питання всіх військовополонених. Тобто ви допомагаєте взагалі просувати питання звільнення всіх. Наприклад, як та саме Катерина Прокопенко, яка говорила про свого чоловіка так постійно, але вона постійно наголошувала на тому, що треба звільняти всіх. І я навіть вчора бачила її інтерв'ю за кілька годин до інформації про звільнення. Вона в Сполучених Штатах знаходиться, і вона там постійно наголошує про те, що треба звільняти всіх, всі в поганих умовах. Ось, і це надзвичайно важливо. Тобто, ви не лише займаєтеся егоїстичним питанням звільнення своєї рідної людини, та ви в принципі робите дуже корисну справу і тримаєте у полі зору ось ці питання і, можливо, допомагаєте і іншим військовополоненим, ну, хоча б з питанням їх умов їхнього утримання. Тому, знову повертаючись до цього питання, я, звичайно, за публічність. Можливо, в окремих випадках нам не потрібно називати конкретні прізвища, але завжди, в більшості випадків, військовополонений не потрапляє в полон один. Це, як правило, група. І тому от про ці групи ми можемо говорити абсолютно. І якщо є застереження, що там називаючи прізвище, ми піднімаємо, мовно, ціну цього обміну. Я от, ну от знову ж таки, от добре, тоді от хотів уточнити. Ну тобто, от чому давайте спробуємо просто так проаналізувати, якщо вже це питання підняли. Гіпотетично, тобто, ну от окей, ціна може зростати, якщо сказати, що ще? Які ще є мінуси в тому, що люди починають завчасно там чи забагато говорити про людину, чи ще які ще мінуси можна? Мінусів я не бачу. Навпаки, як правило, за нашим спостереженням, навіть якщо людину катують в полоні або знущаються психологічно, то після того, як росіяни бачать, що за нею є якась умовно сила, та тобто міжнародна спільнота, та якщо цю людину дуже сильно підтримують в Україні, в медійному просторі, то ставлення до неї змінюється. І це надзвичайно важливо. Крім того, ну я вже про це говорила, я ще раз повторюсь, у нас не йдеться не про десятки військовополонених, у нас йдеться про тисячі. І ми будемо, звичайно, добиватися звільнення кожного, але війна не закінчилася. І, очевидно, ця цифра може доповнюватися, збільшуватися. Тому ми зараз заходимо на марафон, так? І нам треба думати про цей марафон і тримати цю інформацію та постійно наголошувати на цій інформації, постійно нагадувати і українській владі про те, що це питання треба тримати на контролі, про те, що звільненням азовців і захисників Маріуполя ця історія не закінчується. І міжнародна спільнота, яка, я побоююсь, що звільнивши іноземних громадян, ну чи своїх громадян, там Британія, Сполучені Штати, можуть трошечки розслабитися. А ми не повинні дати цьому статися, ми повинні і далі тиснути, щоб... ми зараз побачили, що, виявляється, механізми звільнення такі є,
ми побачили, що можна, наприклад, принца Саудівської Аравії залучити до обмінів. Пам'ятаєте, ми попередньо говорили з вами про різні варіанти, кого можна залучати, там, чи селебритіс, чи якісь треті країни. І ось, ось, будь ласка, є цей варіант. Значить, їх треба шукати. Це складна робота, це надзвичайно важкі перемовини. Тут, очевидно, Україна теж має щось пропонувати у відповідь, але це можливо. Що цікаво, цей принц погодився тільки так, з огляду, що йому теж треба відбілити свою репутацію після того, коли він, по суті, вважається кілька років винуватцем убивства журналіста Хашогі. Тому для нього це теж історія в плюс, щоб далі ось, продавати ось, свою ось нафту такі, на Захід. Так, ось такі складні історії, тобто навіть ось цей такий нюанс, та, про те, що людині потрібно теж якось повернутися та, в цю тусовку західних країн. І цей момент також був використаний. І це дуже тонка гра, дуже дипломатично тонка гра. Тому, звичайно, от саме так потрібно працювати. І тут, попри всі наші там, потенційні претензії до представників влади, я от за цей обмін і за те, як він був проведений, я би хотіла докинути плюсиків та і Офісу Президента, і Головному управлінню розвідки. Я думаю, що тут і МЗС були дотичні, ну і загалом всі, хто були дотичні. Ми можемо про когось і не знати. Тобто, давайте їх тут на даному етапі похвалимо і скажемо, що хлопці, дівчата, ви тут молодці. І цей фінт, який дуже болісний для росіян з Медведчуком, теж дуже потішив, так? І я думаю, що насправді Медведчук же ж не потрібен був Путіну. Я думаю, що просто Путін його забрав, можливо, для того, щоб якось зберегти обличчя, можливо, так? Тобто, ну окей, я тоді покажу, що мені Медведчук важливий, але насправді я думаю, що там тиск був зовсім по інших питаннях. От, ви прямо, пані Олю, читаєте мої думки. Тобто, давайте спробуємо, ну окей, там є, звичайно, пояснення від ВО, голови СБУ Малюка, який там, в принципі, таку тілегу накатав на тему там. Не читала, до речі. Це ще вчора з'явилося одразу. Менше з тим, тут питання навіть не в цьому. Він там всім дякує, всіх там, всі молодці, ура, там, все понятно. Це чудово. Але давайте спробуємо проаналізувати, що могло змусити Русню, в принципі, піти на такий обмін. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що все-таки співпадіння, ну, тобто, я не знаю, ну, це, знаєте, коли Господь когось хоче покарати, він забирає в нього розум. Тобто, реально, в день, коли там мобілізація, тра-та-та, вони додумуються віддати тих, кого ж самі вони розкрутили в якості головних страшних нацистів. Це навіть, я не знаю, хто там у них піаром займається, але я цілком допускаю, що, може, цей день був просто узгоджений раніше. Тим же Ердоганом і так далі. Я це можу повірити. Але чому його не перенесли? Чому вони, ну, тобто, вони ж не просто, вони навіть самі вже визнають Соловйови, Сіменяни, що ми медійно просрали. Ну, да. Чому так сталося? Ну, я думаю, що від них тут нічого не залежало насправді. Насправді, за моєю інформацією, цей обмін мав статися ще перед терактом в Оленівці. І саме теракт зірвав попередній обмін. До речі, так, вийшли розмови. Тобто це Русня сама, у них між собою якісь конфлікти? Липні. Хтось когось вбив, щоб не здавати азовців, чи як? Я не розумію, про що говорити. Чи ми не знаємо, що там у них відбувається, але чи теж неузгодження відбулося з цим терактом, чи спеціально був цей теракт був спеціально здійснений для того, щоб обмін не відбувся. Тут вже це колись, я сподіваюся, майбутні розслідування нам відкриють очі на це. Але цей обмін мав бути раніше. Потім він зірвався, потім знову починали з нуля, і дуже складно. Я думаю, просто тут ця вся історія настільки багаторівнева, що ми можемо багато чого не знати, але однозначно, очевидно, тут зіграли свою роль і наші західні партнери, у яких був свій інтерес. Я знаю, що британці, наприклад, дуже активно за своїх громадян, засуджених до страти цими квазі-республіками, боролися. І Ердоган, і принц Саудівської Аравії. Тобто це дуже складна геополітична історія. Тут дуже багато нюансів і наших внутрішніх, і їхніх внутрішніх. Ось. Але те, що таке відбулося, для мене головний сигнал, що це можливо. Для рідних, мені завжди в таких історіях, знаєте, після радості за звільнених приходить біль за тих, хто ще чекає. Та? Тобто вони ж кожного разу, навіть знаючи, що їхніх у списках нема, але вони все одно пишуть і перевіряють, і сподіваються, а раптом їм не повідомили, а раптом так сталося. І для мене це завжди, я бачу і фізично відчуваю їхній розпач, тому що для нас багато з цих людей вже теж стають як рідні, тому що борешся день за днем за них. Ось, і я просто хочу цим людям сказати, по-перше, щоб ви
не сприймали це, ніби цей обмін, ніби про ваших забули. Треба зовсім інакше до цього ставитися. Цей обмін означає, що все можливо, і що кожен громадянин України чи кожен захисник України буде звільнений. А друге, це означає, що тепер черга звільнення вашого рідного посунулася ще на аж на 250 героїв і героїнь. І це, ну, насправді велика цифра, тому що це найбільший обмін. І тепер ми забрали, правда, тих, кому було найважче. Всім важко, тут без питань. Але, ну, справді, так як знущалися над азовцями, мабуть, не знущалися ні над ким. Тому, власне, це дуже добре, що ми їх забрали, і це значить, що день звільнення решти став ближчим. Ну, а ми зі свого боку, звичайно, будемо робити все можливе, щоб цих днів було багато і всі тисячі військовополонених повернулися. До речі, і цивільних також. Не забуваємо про те, що ми маємо тисячі цивільних заручників. Навіть не знаємо точної цифри. Тому що, так, це, мабуть, якісь з наступних питань. Так, давай переходити до цивільних. Нещодавно ми ще раділи з одного приводу, з того, що звільнили нарешті Харківщину, але Харківщина теж відкрила нам, скажімо так, Бучу 2.0, Ізюм. Знахідки в ізюмських лісах продовжують люди відкопувати. Всі ці тіла закатованих місцевих мешканців і військовослужбовців. І ви навіть писали у своєму звіті, ваша організація, про те, що були катування і вивезення людей. Чи є якісь попередні дані, скільки людей з Харківщини потрапили в полон чи безвісти зникли? Це дуже складне питання, тому що даних немає наразі ні в кого. Є у нас просто ще під час окупації Харківщини у нас був список людей, яких розшукували, зниклих. І ми дуже сподівалися, що з ними сталося десь плюс-мінус те саме, що сталося з людьми там в Київській, Чернігівській, Сумській областях. Тобто їх захопили і вивезли десь на територію Росії. І коли тільки почали звільняти території, ми, звичайно, із цим списком і з польовою місією почали прориватися на Харківщину, тому що деякі населені пункти ще не пускають, там ще працюють слідчі, ДСНС і наші військові, тому що в деяких ще йдуть бої і зачистки. Ось, але ми намагалися зробити все можливе, щоб туди потрапити якомога швидше, щоб почати розшукувати цих людей. Натомість ми натрапили на порожні катівні зі слідами страшних тортур. Познаходили там і удавки, і зламані кійки, вони всі залиті кров'ю і, ну, страшні речі. І там, наприклад, от наш журналіст Артур Пріхно сфотографував навіть таку шпаргалку для, я не знаю, хто там у них виконував роль слідчого, для допитів. Абсолютно дурні якісь питання, та, типу, останнє мені запам'яталося, типу, пускай розкажуть про оружие ВСУ. Ну, звідки цивільна людина може знати про оружие ВСУ, ну, це звичайно. Тобто це такі допити, які проводилися заради процесу, тобто їм не потрібен був результат, але їм потрібно було влаштовувати ось цей терор, ну, як і скрізь в інших регіонах, де вони окупували населені пункти. І зараз ми розшукуємо цих людей, ми, на жаль, практично нікого з тих, хто у нас був в списку зниклих, ще не знайшли. Ні мертвими, ні живими, так. І наша надія в тому, що ми їх так само, як тих, кого вивезли там з північних регіонів, ми знайдемо десь в російських тюрмах. Хоча, чесно кажучи, поки що і звідти також немає сигналів, що тільки по одній людині у нас є інформація, що вона в Курську. Ви натякаєте, що може бути ще один Ізюм десь? Або це в тих похованнях, де які там, тому що там дуже багато неідентифікованих тіл. Ну це ще ж там не одне кладовище. А там поховань багато, так, але знову таки ми дуже сподіваємося, що все-таки ми їх потім познаходимо в якихось місцях утримання. Ну, як мінімум, по одній людині є інформація, що вивезли в Курськ, але це депутат місцевої ради, тому можливо до нього було якесь особливе ставлення. Ось, а по інших шукаємо. Шукаємо, сподіваємося, і так, хочеться вірити в те, що вони живі. Хоча по тих масових захороненнях, які ми бачимо, ми розуміємо, що... А хто оці люди в основному, які от в розшуку? Хто це?
якщо можна говорити. Я маю на увазі не прізвище, це може бути соціальний статус. Там. Ветерани АТО, якісь місцеві активісти, просто люди, які там, просто з... Це навіть не можна назвати проукраїнською позицією, а це просто людина, яка жила на своїй землі і вважала, що тут має бути Україна. Ну, тобто це абсолютно природня думка. Тобто це не те, що там в тебе активна якась патріотична позиція. Ти просто народився в цій державі і ти її підтримуєш. Але... бізнесмени, до речі, яких примушували за участі якихось нотаріусів українських, це, до речі, питання окремого кримінального провадження, за участі нотаріусів примушували переписувати майно на когось там, причому йшлося, як починаючи від автівки і нерухомості, закінчуючи цілими підприємствами. І це ми бачимо. Це не поодинокі історії, на півдні вже давно. І на півдні, тобто ми, наприклад, тут в північних областях ми такого не бачили, вони, очевидно, ще до цього не додумалися, бо їм не вистачило часу на це. А вже на сході бачимо, звичайно, є такі давно сигнали вже з півдня, тому що там все-таки працює ФСБ ще кримський, у них вже є досвід. Ось, а от тут, в Харківській області, там ми вперше з таким зіткнулися вже під час деокупації. І це теж цікавий момент, знайти цих нотаріусів, чи вони виїхали разом з росіянами, чи де вони. Тобто, багато таких нюансів, дуже багато, до речі, відкрито проваджень по колаборації. І це теж наша така пересторога, тому що, наприклад, наш журналіст, який побачив, як працюють слідчі, збирають докази там на місці, запитав, у рамках якого провадження докази про катування збиралися у рамках провадження по колаборації по 111 з позначкою 1, що є... Державна зрада. Є різниця між документуванням доказів по воєнному злочину і по колаборації, але чомусь... Тобто це питання окремо до прокуратури, як організована ця вся робота. В мене просто є застереження, що слідчі на місці в Харківській області можуть бути не настільки професійними і некомпетентними у розслідуванні воєнних злочинів. І мені трохи страшно, що ці всі докази будуть втрачені, ось скажімо так. Тому... Про Ізюм мова йде? Та там же ООН працювало і міжнародні слідчі. Ні, Ізюм, ми говоримо про конкретне масове поховання і ексгумацію. Там поїхали і міжнародні експерти. Там практично в кожному населеному пункті є катівня, де катувалися люди. Ось плюс є розстріляні цивільні і інші види злочинів проти цивільного населення, які повинні специфічно розслідуватися. Ось, і на жаль, це те, про що ми говорили ще до 24 лютого. У нас серед слідчих органів за цих 8 років до 24 лютого, маю на увазі, війни, так і не були навчені окремі люди саме з точки зору міжнародного гуманітарного права. Як розслідувати ці злочини? Тобто є там група в Офісі Генерального прокурора, прокурорів, були навчені в Донецькій обласній, Луганській обласній прокуратурах по декілька людей. А от саме слідчі органи не дійшли до цього навчання. По різних причинах, і багато з них, якщо чесно, не дуже то й хотіли вчитися. Тому що коли ти там отримуєш мінімальну зарплату і замаханий там мільйоном кримінальних проваджень про від вкраденої курки там до вбивства побутового і так далі, то ясно, тобі точно не до міжнародного гуманітарного права, і тому фахівці про це багато говорили, що потрібно набирати нові групи слідчих, які би були обізнані в цьому, компетентні. Я так зараз відмінюю. Але зараз, коли ми вже на ходу біжимо і не знаєш, яку дирку затикати, то, звичайно, це все надзвичайно складно. Тому ось це застереження і наших експертів з коаліції «Україна. П'ята ранку», і міжнародних експертів, які говорять про те, що спроможності нашої правоохоронної системи може не вистачити на розслідування всього цього масиву воєнних злочинів, злочинів проти людяності. А тим більше у нас ще є зараз кримінальне провадження, яке розслідує СБУ по геноциду. Довести всі ці речі надзвичайно складно. І тут треба, щоб робилася ювелірна робота, а ювелірів одиниці. Чи є шанси, що ми можемо долучити якихось колег із країн-партнерів? Я чимало інформації читала, що, наприклад, французи були б не проти попрацювати. Так, є ці Joint Investigation Teams з кількома країнами, також фахівці з Global Rights Compliance, а є така міжнародна організація, нібито долучені до груп слідчих.
Але це, що стосується ось таких масових, наприклад, я знаю, що вони виїжджали на обстріл в Вінниці, знаю, що от вони працювали на масових похованнях в Ізюмі, але по таких от дрібних там, да, де ми документуємо, ну, дрібних, немає нічого дрібного, там, де закатована навіть одна людина, це вже страшний злочин, який повинен розслідуватися. Але ну, в таких ситуаціях, на жаль, міжнародні експерти не працюють. Тому, власне, ми просимо допускати правозахисні організації, які займаються документуванням, щоб нічого не було втрачено. Ми потім, звичайно, надаємо всю інформацію, ділимося всією інформацією зі слідчими органами. Але дуже часто до нас таке ставлення, знаєте, типу, ну, як завжди у правоохоронних органів. Хто ви такі, що ви тут? Прийшли тут і мішають, да? Да. І типу ще й питання якісь ставлять. Ми самі не знаємо відповіді на ці питання, ви то ще починаєте нас запитувати. До речі, що дуже дивно, що в Харкові не можуть знайти нормальних слідчих, враховуючи скільки вузів профільних, саме там по Мінтурі, по всяким там прокуратурам знаходилось в місті Харків. З освітою, тобто, просто коли ти знаходишся у такому стані, по-перше, воєнному стані, по-другому, коли все несеться, то всі дірки, які були, в принципі, в нашому суспільстві, в нашій державній системі, вони починають свистіти, починає вилазити то звідти, і дуже очевидно стає, що нам не вистачає там професіоналів тут, що нам не вистачає єдності тут, що нам не вистачає цього розуміння. І зараз ясно, що більшість, ну, я не скажу, але багато хто працює на межі можливостей. І слідчі в тому числі, і ті, які там от на ексгумації працюють. Це просто сказати, що це пекельна робота, це нічого не сказати. І ось ясно, що а це психологічно надзвичайно важко. Як потім з цим жити, після того, як ти це все бачиш? І, ну, ось. Тобто, ці люди роблять надзвичайно велику справу. Але разом з тим є ті, яким просто це... Ну, от як вони не робили нічого раніше по своїй роботі, так вони зараз, ну, тобто, війна для них не стала якимось тригером, який примушує їх працювати хоча б на 100%. От хочеться розібрати ще кілька епізодів по Харківщині. От Вовчанська була така історія, коли керівник місцевої спілки АТО, по суті, пристав на співпрацю з окупантами і здавав потім своїх колег, ветеранів, і, ну, їх потім катували, вбивали і вивозили на територію Росії. От як ставитися до таких людей? І чи можна вірити його словам, що, ну так, а що я міг зробити? У мене тут троє дітей, я ж лишився, бо це моє місто. Це дуже складне питання. Я для себе навіть до кінця не маю відповіді, але я думаю, що відповідь на це питання повинно давати слідство. Да? Тобто ми не знаємо обставин. Ми, правда, може, дітям приставили там дуло до голови, ми ж не знаємо. І зараз сказати, та ти міг виїхати, якщо в тебе діти, да? Але з іншого боку, ну, хто його знає, може, людина думала, не уявляла собі масштаби і думала, що вона буде там захищати своє місце, там, десь стояти на блокпосту. Да? Що в голові у цієї людини, які обставини її змусили це робити, ми не знаємо. Ми знаємо дуже багато випадків, правда, колаборації і по Херсонській області, коли здають списки. При тому знаємо дуже багато випадків героїчних, коли старости, голови громад викручуються як можуть і до останнього доводять, що у нас немає атошників там, і під загрозою. Наприклад, ми були в Херсонській області, де абсолютно прекрасна голова Кочубеївської громади. Правда, громада була недовго під окупацією, десь там трошки більше двох тижнів, і були звільнені в квітні. Але вона просто от викручувалася як могла, і вона захистила всіх атошників, так і вони й не передали списки. Ось і вони потихеньку виїхали з окупації, ці хлопці. А є інші випадки, коли зараду віддають списки. Радіючи з того, що, ну, принаймні, ми себе, свої родини цим захистили, а там уже що буде з іншими. Це людський фактор. А скажіть, будь ласка, чи є якісь, може, ну, я не знаю, цифри, скільки виїхало? От, наприклад, та ж Харківська область, ми бачили всі, ну, і чесно кажучи, мені здається, всі українці тішилися від того, що різноманітна, як би це слово то підібрати, ну, ладно, скажімо так, людське сміття, я по-іншому не скажу, це людське сміття, яке, наприклад, на камери паспорти получали російські, розказувало, Росія здесь навсегда, а потім сиділо на Білгородському вокзалі і кушало кашку, яку йому принесли якийсь бомжуватого вигляду соцроботник російський. Це прекрасно і чудово. Скільки таких людей?
Чи є якась інформація, хто виїхав взагалі? А хто це має заявлення? СБУ? Хто Я думаю, що це місцеві адміністрації і представники місцевого самоврядування. Тобто інформація ця у них, вони принаймні зараз опрацьовують, тому що з окупації отримувати було надзвичайно складно. І вони зараз працюють на місцях, у них теж колосально багато роботи. Ось, і вони зараз збирають цю інформацію. Але ну, одна справа, коли ти, там, наприклад, сам отримав паспорт, там, Росія навсегда, а коли, знаєте, цю історію, ми, до речі, теж про це писали, коли дітей відправили в табір в Крим. Це теж Харківщина була, коли так, батьки віддали дітей. Так, да. І зараз і вони досі там. І ми... Це за долбодятли, я вибачаюся. Це хто ці люди, от ще раз? І ну невідомо, що ними керувало, та там, типу, що можливо вони так таким чином їх рятували з-під обстрілів. Ну важко не було уявити. Не було ніяких обстрілів по факту майже 4 місяці. Ну давайте, ну, от, ну, там не було війни. І невідомо, як зараз цих дітей повертати. І враховуючи, скільки Росія вже вивезла українських дітей, і що вони там дуже оперативно організовують ці процедури усиновлення. Ну, насправді це страшні речі. Я, до речі, є такий Павло Лисянський. Я дуже Паша Лисянський. Да. Він в ефірі був, мене позавчора. Ну, от іноді там різно буває від нього інформація, але от він колись сказав таку фразу на одній нашій зустрічі з британською послиною, до речі. Сказав, що на одного загиблого військового російського в Україні вони вивозять 2-3 дітей. Тобто, якщо я не знаю, наскільки ця цифра відповідає дійсності, тобто це до Паші питання, але якщо це справді так, то ну, демографічно їм нічого не загрожує. Ну, якщо врахувати примусово депортованих з Маріуполя, з Донецької, Луганської областей. І вони ж постійно везуть з Маріуполя дітей, тому що там батьки можуть вмерти чи ну, підвали. Так, то, власне, то... То його знає, може і правда так, і тобто вони для себе демографічно це питання закривають. Тобто замість своїх, я вибачаюсь, бурят поповнять свій фонд красивими білими українськими навіть дітьми. Уже не свої баби наражають, уже знаєте, і вже можна покрасти і чужих дітей. Тобто знову таки, ясно, що це воєнний злочин. Захід це розуміє взагалі. От пані Ольга, ви ж спілкуєтесь з ними. От я просто, ну, пам'ятаєте, оця ваша історія про те, як... Тобто люди взагалі хоч розуміють масштаб того, що зараз коїться. Я маю на увазі, от західні ці люди, які звикли жити в розових поні і думати, що вже все, історія закінчилась, ми тут покормимо дітішек в Африці і все, вже хорошо. Знаєте, розуміють, здебільшого, я не кажу за всіх, але останнім часом... Це ж Друга світова війна, ну от реально те, що зараз за масштабами коїться. Так, але ну, багато, от я, ну, дуже багато запитів, ми спілкуємося від різних посольств, вони від нас отримують інформацію, дуже... Підвищена увага була до ось цих фільтраційних заходів. Ми там робили невеличке дослідження. Я нещодавно на брифінгу виступала в Держдепі, в їхньому прес-центрі. Там ми зустрічалися із американським, із нідерландським, і з різними посольствами. Увага таки прикута. Питання в тому, що вже триває там більше півроку ось цей терор, да, українського суспільства. Але колективний захід чи колективний світ, міжнародна спільнота досі не виробили механізмів, що з цим робити. Тобто, як це припинити? Механізму нема. Як це не припинити? Тільки перемогти їх, як нацистську Німеччину. Ну, і ніяких інших механізмів тут не може тому, бути. Тому що не можна перемогти, тобто не можна зупинити того, хто не хоче зупинятися, тільки як силою. Але так, ну. Будемо казати, добре, що вони прийняли правильне рішення тим, що треба Україні виділяти зброю. І ми побачили на Харківщині, що це таки дає результат. Ось. Але ясно, що нам це дається надзвичайно великою кров'ю. І я колись десь чула правду, що не один переможець не вважає себе переможцем. Тому що перемога дається такою ціною, що відчуття зовсім не перемоги. Ось, та, ми однозначно прийдемо до перемоги, однозначно ми знищимо ворога. Але наскільки ми на цьому фініші будемо виснажені, це питання. Тобто, тому що кров з нас пускають щодня і великими порціями. І, так. От давай зафіксуємо поради від правозахисників, що робити, ну, якщо ти по дурості, наприклад, віддав свою дитину в табір Унгельджик.
Ну, от я так розумію, що є у цих дітей батьки, вони, слава Богу, живі, у кожного там, ну, в принципі, є хоч батько, хоч мати. Як тепер повертати дитину з огляду, що, ну, от, все, дитина твоя тепер на російській території? Для мене території. Це взагалі задача з зірочкою, знаєте, тому що, ну, тобто, до українських правоохоронних органів ти можеш звернутися, вони там відкриють кримінальне провадження. Толку нуль. Але ні. Я думаю, що треба звертатися до представників там Російського Червоного Хреста, ну, і Міжнародного комітету Червоного Хреста, і Російського Червоного Хреста, до представників ООН, до міжнародних спільнот, до тих, хто має доступ до території Росії, просити їх заїжджати в Росію, знов-таки, з українським паспортом. Це ідеальний варіант зараз. Заїжджати в Росію, ну, тобто, як цих просити забрати цих дітей, привезти в треті країни і, ну, забирати їх в третіх країнах. Тобто, іншого шляху я, наприклад, знову просити Ердогана? Ну, можливо, ну, принаймні, поки що Росія ще не шантажує нас цими дітьми. Я сподіваюся, що ніде вони не поки що не згадані, тобто, крім нашого там матеріалу, та? І поки нема шантажу, то, очевидно, треба намагатися якомога швидше забрати цих дітей. Я не знаю, можливо, у цих людей є якась... Можливо, вони виїхали разом з росіянами, і вони вже Росія разом зі своїми дітьми. Ми не знаємо, бо у нас ця інформація від голови, здається, місцевої громади. Ну, так воно і є, бо нормальна людина би не відправила своїх дітей, вибачте, в Крим. Я просто відмовляюсь. Ну, сорі, ну, от я знаю багато людей про українських, які, на жаль, опинилися під окупацією. Ну, нікому би з них не прийшло в голову відправити своїх дітей в російський табір, бо це вже і є фактичне визнання, що ти колаборант, що тобі норм, що ти вважаєш, що твої діти можуть їхати відпочивати до цих ублюдків. Ну, то значить, вони колаборанти, мені здається. Ну, і чесно кажучи, от, ти кажеш, як? Не знаю, піти застрелитись, повіситись, втопитись, сказати, що я мудак, ну, інших варіантів я не бачу. Як я кажу в цій ситуації, єдиний жаль у мене викликає доля дітей. Тому що цілком ймовірно, дитина виросла і подумала, що я не хочу жити в такому гавані і болоті, в якому живуть її батьки. І, скажімо, там отримала ЗНО і поступила десь в нормальний український вуз. Тому що от за останню інформацію, що я не відкрила, вони вже проходять на навчання за школьної програми Російської Федерації. Ну, ми ж розуміємо, що з них виросте. Але є ще один нюанс. Наприклад, діти Маріуполя постійно з'являються сюжети в російських ЗМІ, хоча вони потім їх підтирають, про те, як вивозять нові партії дітей з Маріуполя на територію Росії. І от коли ти дивишся на цих дітей, ти розумієш, що це дитина була сімейна, тобто це не діти з дитячого будинку. І часто, скажімо так, дорослі не зовсім розуміють механізм, як звертатися, щоб в тебе, наприклад, пропав твій внук. Я вже чула купу історій, коли, наприклад, дідусь чи бабуся каже: ну, от в мене там, значить, зять і дочка, вони от жили у Маріуполі, вже немає там зв'язку з ними 3 місяці, і там бути внуки, ну, ми не знаємо, що з ними. Цілком ймовірно, що дорослі могли загинути, дітей могли передати в Росію. От що робити, якщо у дітей все-таки є живі представники сім'ї, ну, навіть якщо не тато, мама, то хоча б там другого порядку? Ну, як мінімум, треба сповістити про це державні органи влади і правозахисні організації. Плюс дуже активною є Маріупольська міська рада, у них є представництво в Запоріжжі і, я так розумію, в Києві, плюс є там маріупольські активісти, які підтримують контакт і мають навіть якусь інформацію з окупованого Маріуполя. Треба пробувати шукати, як мінімум. Як максимум, треба, звичайно, звертатися до міжнародних організацій і говорити про те, що немає зв'язку, немає, тобто треба перевіряти, де ці діти. Тобто, як мінімум, не маючи інформації, звичайно, важко зрозуміти, що з цим робити. Але, ну, для початку нам треба зрозуміти, чи живі батьки, чи ні, де онуки. Ось у нас бували ситуації з тою самою Христиною Обердинських, у якої тато загинув, мама ще раніше померла, і дідусь добивався, або хлопчик Ілля, яких росіяни намагалися вивезти з Маріуполя, і тільки знову-таки розголос, до якого вдалися дідусь і бабуся Іллі, він допоміг зупинити вивезення цих дітей, які стали сиротами в Маріуполі, на територію Росії. Теж були дуже важкі перемовини. Але цих дітей вдалося вивезти на територію України, і вони зараз зі своїми бабусями і дідусями. Ось, а це, звичайно, складно, але, ну, на ситуацію з дітьми міжнародна спільнота реагує за нашим досвідом швидше. Тому треба звертатися, але, не маючи інформації, не зрозуміло, з чим. Може, вони там живуть живі-здорові. Ось, але, ну, наскільки це можливо в Маріуполі зараз, але
Треба ясно з'ясовувати. Механізми є. Знову таки, Маріупольська міська рада. Ми з ними, з їхнім юридичним відділом у тісному контакті, їхнє представництво є. Петя Андрущен, Петро Андрущенко, він досить активний, який є радником Бойченка, міського голови. Тобто з ними можна зв'язуватися і шукати інформацію. А далі, коли вже маєш якусь інформацію, вже треба випрацьовувати механізми. Є у нас уповноважений з прав дитини, який має якісь, очевидно, свої зв'язки. Є уповноважений з прав людини. Це якщо ми говоримо про наші національні механізми, а також міжнародні, треба застосовувати. Сидіти, це знову-таки моя постійна дискусія, особливо з багатьма рідними військовополонених. Коли я їм кажу, вони до мене звертаються, а чим ви нам можете допомогти? Кажу, а що ви вже зробили самі? Та? Тобто ви звернулися до поліції, до Національного інформаційного бюро, ви зв'язалися з іншими рідними і так далі. Ну, ні. Оце, до речі, після ефіру мені одна жінка написала, коли я їй сказала, зв'яжіться з іншими рідними і давайте з вами зустрінемось. Я кажу, я не можу, я там десь в селі, в мене діти, я не встигаю. Кажу, слухайте, ваш чоловік в полоні, та? Ну, тобто... Я не встигаю. Можна, так, да, це ж ваш чоловік, та? Тобто ваш, ну, ніхто, хто крім вас більше зацікавлений в тому, щоб його звільнити, та? І вона образилась, вона написала, що, ну, для чого ви розповідаєте по телевізору, що ви допомагаєте, якщо ви не можете допомогти? Кажу, я можу допомогти, сконтактувавши вас з різними органами, можу вам підказати, але я не буду за вас робити, та, вашу роботу. Писати заявки ці. Так, так. І це я, ну, всім кажу, тобто, якщо ви хочете, щоб вам допомогли і вас спрямували, що робити, ну, зробіть якісь зусилля самі. Якщо це ваші рідні онуки, які, про долю яких ви не знаєте, то і ви досі сидите і нічого не робите, то, мабуть, не дуже вам ті онуки і потрібні, та? Правильно? Тобто, на жаль, та, всім треба прийняти цей факт. Ми в стані війни. Роботи у всіх, у державних органів, у правозахисників, у журналістів настільки багато, що кидатися на кожне, якщо раніше там, та, кожна така кричуща ситуація ставала просто резонансною, її там тижнями обговорювали, то зараз таких ситуацій кожну годину по десятку. І там у нас постійно, у нас є інформація про те, що дітей захопили в заручники, ну, дітей-підлітків в Херсоні, та, утримують уже в місцях утримання. Зараз ми перевіряємо цю інформацію, тому що рідні страшно бояться говорити, тому що це вже у заручниках діти. Ось, і там і інші жахливі речі. У нас постійно якась інформація, що того-того катують, і на це треба реагувати. Тому не чекайте, що хтось за вас почне боротися за ваших рідних людей. Починайте щось робити самі, а тоді вже і там громадські організації, і державні органи підхоплять. Але спочатку має бути ваше зусилля. І це надзвичайно важливо це розуміти. Ми досі в війні. Я бачу, що багато людей з посуванням лінії фронту десь далі від їхнього регіону, починають про це забувати. Ні, війна триває. І яка? Країна стікає кров'ю, і ми всі працюємо там з надзусиллям. І, ну, пробуйте якось також самі докладати зусиль, це важливо. От хочеться ще поговорити про ще один блок. В Росії оголосили мобілізацію, але ми вже розуміємо, що мобілізація торкнеться і окупованих територій, зокрема Крим. Ну, це було зрозуміло, тому що Крим, по суті, собі вирок підписав у 2014 році, але мене тривожить, що, на жаль, Російська Федерація буде намагатися набрати той мільйон, який вона зазначила в своїх документах на мобілізацію, саме із мешканців серед чоловічого населення Херсонщини і Запорізької області. От чи є якісь механізми, якщо вже на сьомому місяці окупації ти, на жаль, перебуваєш у своєму рідному регіоні, як не потрапити в військкомат російський, не потрапити в лапи ФСБ і не стати гарматним м'ясом, щоб тебе відправили проти твоєї ж української армії? Почну з того, що я би не списувала Крим, що там дуже багато людей, справді, і українців, і кримських татар, які чекають на повернення України і на своєму рівні роблять те, що можуть. Ось, тому і для Криму це теж дуже болісне питання. І ми з цього приводу вже писали звернення спочатку до генеральної прокурорки Венедіктової, потім переадресували на Костіна, щодо того, що Україна ще від самого початку активної цієї фази, та, після 24 лютого, зверталася до своїх громадян на окупованих територіях, які там, яким загрожує мобілізація, щоб вони здавалися в полон. І багато людей так поступили. Тобто вони не опиралися цій мобілізації, але як тільки опинялися на лінії фронту, вони йшли здаватися в полон. А потім тут
в Україні проти них були відкриті кримінальні провадження за державну зраду. І тут держава Україна суперечить сама собі. Тобто або ми закликаємо цих людей здаватися, і потім їм гарантуємо, що вони потерпілі, а не обвинувачені, та не підозрювані. Або ну, ми принаймні не закликаємо їх до цього. Та треба бути чесними. Це перша історія. І мені тут тривають наші постійні дискусії з прокуратурою, тому що у прокуратури своє бачення, ну тому що їхня задача обвинувачувати. Але ми намагаємося цих людей захистити, хоча вже є перші вироки. Друга історія це. Що робити зараз, якщо ви ще не мобілізовані? Звичайно, якщо є така можливість евакуюватися, та тікати з... Давайте речі своїми нами називати. Кидайте все, от просто все, і тікайте, хірам собачим. Перепливайте річки і так далі. Я не жартую зараз. Подивіться, будь ласка, що відбувається в Донецькій, Луганській області. Там чоловічого населення живого майже нема. Це, на жаль, буде зовсім скоро в Херсонщині і Запоріжжі. Але вже є інформація про те, от я буквально їхала до вас на ефір, чула від Івана Федорова, мера Мелітополя, інформацію про те, що вже почали вже не можна через Василівці. Та, уже значить, через Крим тікайте, через Маріуполь, як завгодно тікайте. Знову таки, в Криму теж є небезпека, попереджаю, тому що там вже створені фільтраційні табори в Армянську і на Чунгарі. І в нас є вже перші повідомлення про те, що люди там зникають, тому теж треба бути дуже обережними. Та? Тобто максимально дотримуйтесь заходів безпеки і продумуйте та шляхи, як ви це будете робити. Якщо ви вже досиділи до цього моменту, хоча це теж закликали давно. Та, блін, підозрювали, постійно. Знали, що так буде. Але ну, у людей є різні причини. Та? У когось там батьки прикуті до ліжка можуть бути, у когось ще... Хтось каже, я сторожив квартиру. Та. Ну, а хтось, можливо, брав участь у русі опору. І це теж поважна причина, мабуть, найповажніша для нас. Так? Але треба розуміти, та, що ці люди опинилися в заручниках, вже навіть не будучи затриманими. І якщо вже так сталося, що вас мобілізують, доїжджайте до лінії фронту, білий прапор. Є, до речі, гаряча лінія СБУ і ГУР, які пропонують зв'язуватися з ними і попереджати про те, що ви збираєтеся здатися в полон. Тоді, до речі, здається, 95-та бригада публікувала, якщо не помиляюсь, інформацію про те, що, а може ні, не пам'ятаю, хто, що з ними зв'язалися. І як власне цих людей зустріли? Ясно, що ніхто вас тут з короваєм і сіллю та не буде зустрічати, але і очевидно вам треба буде пройти певну перевірку, але це краще, ніж бути гарматним м'ясом та окупантів. Тому власне приїжджайте сюди, принаймні у нас правова держава, і в будь-якому разі ми від себе зробимо все як правозахисники, тому що ми відстежуємо ці кримінальні провадження, ми приходимо в суди. І ми зробимо від себе все, щоб якщо ви справді не добровільно пішли воювати, а пішли для того, щоб зберегти собі життя, то ми з'ясуємо ці обставини і будемо намагатися це довести. В будь-якому разі це краще, ніж те, що вам пропонує окупант. А де от проходить оця межа? Тому що я знаю від українських військовослужбовців, які безпосередньо, скажімо так, у них були бої з цими мобіками, нашими формально громадянинами. Як вони це пояснюють? Що після того, коли людина вже провела з тобою перший контактний бій, по суті, це вже державний зрадник. Тому що навіть та сама згадана тобою 95-та бригада, у них були епізоди, коли мобіки, учителі з Горловки, реально вступали з ними в бій, ранили наших бійців, навіть там були 200, а потім вони казали, так, ми ж просто ж учителі, просто це нас мобілізували. Ще й по-українськи говорить, мій. Так, ще й українською давали інтерв'ю. Де проходить ця межа? Я, ну, скажімо так, окей. Якщо ви лишилися жити в Горлівці і вирішили там лишитися в 2014 році, це був ваш добровільний вибір. Але де проходить межа? Ми розуміємо, що формально вони то вчителі, але з іншого боку, вони брали участь в бойових діях проти наших ну, якщо бойків. Ви вступили в бій, то очевидно, ви вступили в бій на боці окупанта. І... Тобто білий прапор тут уже не допоможе від кримінальної справи. Тобто ви здаєтеся, та, ви здаєтеся, ви будете військовополоненим, чи, наприклад, якщо там ви відмовляєтеся від обміну, то йдете під суд, та, кримінальне провадження, слідство з'ясовує обставини, ви можете там... Получаєте свою законну десятку. Та, можете визнати свою вину, що є пом'якшеною обставиною. Та. Ну, тобто, як варіант, там уже суд покаже. Може, суд справді доведе те, що ви ну, невинні. Тому, знову-таки, ми правова держава, і
Якби там не було нам важко та визнавати деякі моменти, але у нас існує презумпція невинуватості, і поки суд не виніс вирок, ви вважаєтесь та там невинуватою особою. Тобто, а далі все як скаже суд. Тобто, це вже не справа ні військових, ні наша. Нам тільки як суспільству варто контролювати і моніторити це все. Це те, про що ми давно говорили, що суди, пов'язані зі збройним конфліктом, є надзвичайно історично важливими для України, тому що зрештою зараз історія пишеться на полі бою, але зрештою вона то буде писатися в судах. І тому відстежувати все, що відбувається і на досудовому розслідуванні, і в суді, пов'язане з війною, надзвичайно важливо, і це задача для журналістів номер один. Я от, ну, просто вже закінчується час, на жаль, і от просто хочеться, ну, таке підсумувальне питання задати, ну, наскільки можна. Я пам'ятаю, до речі, після того, як пані Ольга на минулому нашому, так мовити, ефірі заявила оцю цифру, що близько 9 тисяч у нас вже полонених, і це і військових, і навіть більше цивільних. Скільки там було криків, теж прибігали, кричали, де що ж ви, сволочі, державні зрадники, за чим же ви розказуєте? Я серйозно. Правда, чомусь жодного не було з них, не було Збройних сил України, СБУ, тобто людей, які мають справу з війною, так ніяких претензій не було. Я просто, ну так, без конкретних, наскільки, за вашою інформацією, виправили, тому що раніше дійсно був величезний перекос, у цих ублюдків було втричі більше, на жаль, наших полонених, ніж у нас, якщо не більше. Наскільки я розумію, після Харківської операції ситуація досить серйозно виправилася. Ну, давайте без цифр, безумовно, це державна таємниця, і ми про це не говоримо, але, ну, чи можна говорити, що ситуація трошки виправилася? Ми не знаємо, скільки віддали під зараз. Час вчорашнього обміну, так. 55, вроді ж, офіційно заявили. Ну, так, але ми, якби, так, це офіційно. Ну, кажуть, що ніби там ще одна партія, вроді, як казали, 30, але зараз уже кажуть, що ні. Тут навіть питання, знаєте, не в кількості, а в якості. Тому що, якщо у нас був в полоні генерал, то це, ну, зовсім інакше, тобто інакший баланс сил, скажімо так. Або якщо у нас були льотчики, яких, за мою інформацію, вчора віддали, так, то це теж, ну, таке. А якщо у нас ДНР, ЛНР представники, які взагалі росіянам не потрібні, так, вони наші громадяни формально. Так, вони відмовляються їх брати, то це зовсім інша історія. А зараз, мені здається, що вже тепер не, вони ж вже тепер, вчора я там Разота, коли виступала, пропила, воно ж заявило, що тепер всі бойці ДНР, ЛНР будуть прирівняні правам воєнослужащим російської армії. Ну, це якщо доживуть після першого контакту. Я маю на увазі, чи це якось впливає на тих уродів, які у нас полоні зараз? Я пам'ятаю, в 14-му році в Криму кримським татарам і українцям розказували, що викладання в школах буде трьома мовами, типу російською, українською, кримсько-татарською. І це, ну, ясно, і це теж Путін казав під час свого звернення. І там були навіть ті, які в це повірили. Але ясно, що вони не будуть прирівняні до громадян Російської Федерації ніколи, тому що зрадники, вони є зрадниками завжди. Але я прошу пам'ятати, що не всі на окупованих територіях є зрадниками, тому що багато з них – це просто заручники цієї ситуації. І якщо у всіх було дуже скептичне ставлення раніше до кримчан, там, мешканців Лугансько-Донецької області, то тепер ми бачимо, що в такій самій ситуації опинилися мешканці Херсонської, Запорізької області, яких уже точно не звинуватиш у тому, що вони там абсолютно всі проросійські. От ми, наприклад, були в цій Кочубейській громаді або в Високопіллі, там всі україномовні, там всі проукраїнські. То відсоткові українці, так. Так, і, ну, це точно та історія, або, наприклад, північні регіони під час окупації. Ось, власне, тому я думаю, що, ну, ми всі зрозуміли, да, що всі, хто опинився в окупації, це заручники, а як уже поводитися в окупації, це особистий вибір кожного. Та? Тобто, ти можеш, звичайно, ти, ну, не будеш там рвати на собі сорочку і кричати, що ти українець, але брати російський паспорт чи не брати, йти служити в російську армію чи не йти служити в російську армію, там, я не знаю, відкривати свої бізнеси там і далі розвивати і платити податки Російській Федерації чи не платити, це вже особистий вибір кожного. Навіть якщо ви не встигли виїхати, ну, далі думайте, як жити з цим. Дякую дуже, пані Ольга, за те, що ви знайшли час прийти. Це була Ольга Решетилова, координаторка медійної ініціативи з прав людини. Насправді питань ще дуже багато, але, ну, я сподіваюся, ми пані Ольгу будемо запрошувати. Просто люди мають розуміти, це дуже важливо, друзі. Дійсно, у нас ще дуже багато полонених, війна ще не припинилася, величезна кількість злочинів, і повірте, друзі, ніхто, окрім українського суспільства, в цьому не зацікавлений. Якщо ми цим не займеться ніхто. От просто кладіть собі це в голові. Ні американці, ні французи, ніхто, нікому це не потрібно, окрім нас.
українців. Це важливо. Ольга Решетилова, Марина Дорік-Мілаєва, мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось. Щасливо.